Переселенці мають право. На початку листопада Верховна Рада України ухвалила другий закон про внутрішньо переміщених осіб. Його ціль – посилення гарантій дотримання прав та свобод переселенців. Сам по собі феномен внутрішньо переміщених осіб або біженців, він не стосується лише зони конфлікту або територій, наближених до зони конфлікту. Якщо подивитися на карту України, то біженці з Донбасу, з Криму, вони по всій території України розташовані в силу різних причин. Я особливо на цьому підкреслюю, тому що іноді існує така тенденція, що це якась регіональна проблема, що це якась місцева проблема. Ні, я стверджую, що це проблема національної безпеки України, а в контексті цього закону це забезпечення рівності всіх щодо прав і гарантій їх захисту. Від подання законопроекту до його прийняття пройшов майже рік. Громадські діячі вбачають в цьому штучні перепони з боку влади. Мені видається, що просто немає загального бачення і стратегії щодо внутрішньопереміщених осіб. А мені видається, що стратегія, яка стосується 1,5 мільйона людей, вона мала би бути. Тепер, згідно ухваленого закону, переселенець не повинен щороку ставити міграційну відмітку на довідці внутрішньопереміщеної особи. Документ є безстроковим. Більше не треба повідомляти міграційну службу про нове місце проживання на вільній території. Якщо у переселенця немає відмітки у паспорті про реєстрацію на окупованій території, чи вона закінчилась, свій статус можна підтвердити іншими документами, а також фото та відеоматеріалами. Саме закон, він каже про такі доволі, можливо, не гучні речі. Ми не можемо сказати, що завтра життя переселенців зміниться кардинально після того, як парламент проголосує за цей закон. Але велика кількість людей, які через маленькі проблеми не може отримати або статус внутрішньопереміщеної особи, або не може стати на облік до центру зайнятості, або не може відновити свідоцтво про народження чи паспортний документ через такі маленькі речі, воно буде врегульовано. Експерти певні, ці кроки допоможуть переселенцям легше адаптуватись. Поки ж зберігається тенденція повернення людей на окуповані території, головним чином через складнощі у налагодженні нового життя. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красне Луч, Київ.